Вітаю вас в ефірі програма «Точка зору депутату». Я представляю вам гості нашої студії. Сьогодні до нас завітав голова Миколаївської обласної ради Володимир Густа. Вітаю вас. Я вас також. Володимир Вікторович, ну завершується вже робота цієї каденції, завершує свою роботу обласна рада 6-го скликання. Коли ви очолили депутатський корпус, ви казали, що ставите собі за мету вирішити усі найбільш нагальні питання. Робота цієї обласної ради завершується. Можливо, ще якісь питання залишаються невирішені? Ну, я б сказав так. Ми дійсно разом з колегами розглядали можливість розглянути до кінця каденції абсолютно всі питання, які потребують розгляду, тобто ті програми, які є сьогодні на контролі у депутатів обласної ради, а також ті оперативні питання, які виникають. Ну, наприклад, це виділені питання, які стосуються, наприклад, користування надрами, гострі питання, які були, які, я думаю, що ми ще будемо на останній сесії, а ще буде така сесія, принаймні одна, а можливо і більше, якщо треба буде, будемо розглядати про мисливські угіддя, теж що сьогодні воно є на слуху. Ми будемо ще, можливо, вносити якісь певні доповнення і до бюджету, яким ми сьогодні користуємося, і до розпису бюджету. Я думаю, що однозначно ми будемо розглядати питання, яке вже обласна адміністрація поставила перед нами прохання винесено на розгляд сесії. Це про кредитування наших громадян, які проживають на території Миколаївської області, під всі заходи, під енергосанації, енергозбереження. Я впевнений, що, можливо, ми ще передивимося питання. Я говорив, наприклад, ну, так сталося, що цінова політика в державі, вона нестабільна. Ми на минулій сесії виділяли кошти на придбання 2 шкільних автобусів. Зараз ми бачимо, що цих коштів, на жаль, сьогодні вже, поки тендерні процедури проходять, трохи не вистачає. Можливо, ми розглянемо питання додати кошти, щоб ту кількість автобусів придбати. Ну і головне, що на протязі цього міжсесійного періоду ми розглядали питання, пов'язані з децентралізацією, а також питання, які пов'язані з кожноденною діяльністю кожної людини, яка проживає, особливо в сільській місцевості. Ми подавали декілька звернень від депутатів Миколаївської області і на уряд, і на президента України, і на Верховну Раду, до наших депутатів. Ми збиралися з ними від Миколаївської області з тим, щоб вносити певні корективи і питання володіння землею, питання обробітку цієї землі, питання оподаткування сільськогосподарської діяльності, воно знову, до речі, на часі. І дуже багато питань, які ми ще розглядаємо. Дуже багато ми розглядали питання в гуманітарній сфері, освіті, культури. І я впевнений, що дійсно 25 жовтня поточного року відбудуться вибори, і новий депутатський корпус, який зайде трошки за іншим законом про вибори. Я думаю, що буде набагато змінений депутатський корпус обласної ради. Він прийде і буде розуміти, що з чого йому починати, тобто не з чистого листа, а з тих справ, які треба продовжити. А все інше буде залежати вже від самих депутатів. Ну, якщо ми вже заговорили про вибори, і ви самі згадали, що новий закон, як ви можете оцінити цей закон? Наскільки він позитивний, чи можна так сказати? Ну, це взагалі дискутивне питання, щодо того, він позитивний або негативний. Абсолютно позитивно в тому, що, наприклад, вибори великих міст будуть проводити з 2 тури, це вже притча в язицях, і слава Богу, що депутати прийняли це рішення. Абсолютно позитивно, що це все ж таки буде перша спроба не просто, ну, голосно сказати, що це відкриті списки, тому що, ну, різні є варіанти, але все ж таки це буде інша система виборів депутатів, і 100% вперше це буде таким чином, що списки подаються не за симпатіями, наприклад, керівництва партії або за якимось майновим станом, хто скільки зміг допомогти, його ставить першим або другим номером. Депутати в списках будуть розташовані від тих партій, які будуть приймати участь в алфавітному порядку. І ті списки, які коли партії будуть подавати, абсолютно будуть 100% в алфавітному порядку, а результати, які будуть відбутися вже після голосування, будуть таким чином вже від того внутрішнього рейтингу, який депутат набере кількості голосів. І тому, незважаючи на те, яку він посаду займає, або становище політичне, в Раду, або обласну, або в Миколаївську міську, або в наші міські ради обласних центрів,
і районні ради Миколаївської області, зайдуть депутати, які були подані від партії, але за їхніми особистими рейтингами, які вони зайняли себе на своїх територіях. Тобто це, ну, той варіант відкритих списків, хоча є різні, є свої, як казав, що є позитив, негатив, тому що, ну, може таке статись, що депутат зайняв перше місце в себе на окрузі, але в силу тих причин, що або не зайшла партія, не набрала певності і кількості голосів, або, якщо навіть партія зайшла, він у своєму внутрішньому партійному рейтинзі не став на тому місці, який дозволяє зайти, і тому певні території, можливо, не будуть мати своїх представників в тих чи інших радах. Це є питання, я думаю, що все повинно вирішуватись поступово, можливо, вже слідуючі вибори з урахуванням. Ми побачимо, як це все відбудеться, і тоді законодавець знову-таки прийме певні поправки. Я вам дякую за відповідь. І щойно ви згадали про заходи з енергозбереження і про нашу обласну регіональну програму підтримки таких заходів. Угу. Допомагає і держава, вона відшкодовує громадянам, ну, певну кількість витрат на ці заходи. Можливо, ви можете пояснити більш докладно, що саме у нас в області для цього робиться, що робить депутатський корпус? Є законодавча база, є постанови Кабінету міністрів, і сьогодні держава, розуміючи той стан економіки і той стан взагалі в енергозбереженні держави, він на сьогоднішній день далеко не той, що повинен бути, і далеко не той, що повинен відповідати якимсь певним світовим і європейським міркам і рівням. Тому в нас сьогодні передбачено відшкодування і громадянам, і членам особистих ОСББ, то що ми говоримо, і іншим об'єднанням громадян коштів на придбання опалювального обладнання, тобто котлів, на термосанацію будинків, це мається на увазі утеплення стін і заміну вікон, різна градація. Найбільше, до речі, прерогатив отримує саме ОСББ, це до 40%, а громадяни від 20 до 30%, але це кредити, які будуть, вже не будуть, а надаються, їх більше 500 сьогодні вже видано в Миколаївській області нашими державними банками, а їх сьогодні не так вже й багато. В даному випадку у нас це Ощадбанк і Укргазбанк. І вони видаються на 5 років, і держава відшкодовує, я вже говорю, від 20 до 40% в залежності від категорії, хто бере, і в залежності від того, які роботи виповнюються. Але ми за ініціативою депутатів і обласна державна адміністрація розробили проєкт програми. Він зараз внесений на розгляд обласної ради. І після обговорення в комісіях на черговій сесії ми розглянемо. І я просто хочу сказати, звернувшись до наших глядачів, і це вже сьогодні абсолютно реально. Обласний бюджет підставив своє плече, а крім обласного бюджету підставили свої, ну, будемо сказати так, можливості і міста обласного значення, і райони. От там, де 20-25% і 40%, точніше 25-40%, ми плануємо, що обласний бюджет ще свої, тобто 20, мінімум 20% буде ще відшкодовувати. Тобто, можливо, цей кредит для людей обійдеться мінімальну суму від 5% там до 10-15%. Тобто, то, що держава, а із того, що держава, ми ще частково будемо більшу частину теж погашати за рахунок обласного бюджету. До кого має звертатись громадянин, який бажає вжити ці заходи з енергозбереження? З чого йому починати? Сьогодні можна, вже треба і можна, і громадяни звертаються в наші державні установи банківські, ті, що я назвав. І після того це форма не зміниться, тому що коли ми приймемо цю програму, це все буде прийнято таким чином, що воно буде автоматизовано, і банки будуть виконувати ці функції зв'язку між торгівельною організацією, яка постачає, або інша організація, якщо це послуги постачаються, і громадянином, і тим банком, який відшкодовує. Держава буде частково банку відшкодовувати відсотки, і місцевий бюджет. Я говорю вже, це буде або обласний, або міський, місто обласного значення, або районні. Ну, якщо ми вже згадали про ОСББ, сказали, як ви вважаєте, наскільки взагалі виправдана така форма власності житла? І як, ну, ваша особиста думка? Знаєте, весною цього року був прийнятий закон про особливості здійснення права власності у багаторгових багатоповерхових будинках. Він уже введений дією указом президента України. На сьогоднішній день ще, на жаль, нема багатьох підзаконних актів, мається на увазі постанов Кабінету міністрів і інших рішень, які б, ну, легітимізували сам цей закон і розписали порядок його здійснення. Я думаю, що повноцінно цей закон запрацює з 1 січня вже слідуючого року.
Але все-таки хотів би заспокоїти і наших громадян, тому що інколи всі вважають, що з 1 січня поточного року, вже слідуючого року, не повинно стати ЖЕКів, повинні бути або ОСББ, або оператори надання цих послуг, тобто уповноважені органи спеціальні, ті, які діють сьогодні в багатьох європейських країнах. І ми говоримо про те, що навіть ті ЖЕКи, які сьогодні є, вони будуть реформуватись, вони будуть переходити в іншу форму власності, тому що в цьому законі поняття ЖЕК, те, що ми маємо житлово-експлуатаційна контора, взагалі немає, воно не прописано. І все ж таки, сьогодні держава надає певні преференції, до речі, не тільки сьогодні. Це було вже напротязі останніх років, і я б сказав, не тільки останніх, і ще й навіть десь років з 10. Те, що я говорив, що сьогодні держава буде відшкодовувати і вже відшкодовує певну вартість котлів або термосанації, термоізоляції будинків, то якраз для ОСББ це найвищий відсоток, це 40%. Якщо громадянам, фізичним особам це від 25%, 30%, то ОСББ якраз 40%. І я хочу сказати, що можливо це і правильно, тому що по великому рахунку, держава повинна стимулювати саме підхід громадян до самоуправління. Адже всі, хто живе в приватному секторі, вони знають, що це їхній будинок, це їхнє подвір'я. І по великому рахунку, вони самі яким чином вирішують всі свої питання. Коли ми говоримо, що є сьогодні там 9 або 5-поверховий будинок, люди звикли, що є з однієї сторони ЖЕК або інша якась управляюча контора. З іншої сторони, ми знаємо, що ми платимо кошти, але ті послуги, які ми хотіли отримати, вони теж до нас не надходять. І, як правило, в 99%, мабуть, відсотках прикладів, коли створено таке об'єднання громадян, будинків, і ми бачимо, що це взагалі-то вже інший якісний рівень проживання таких громадян. І, до речі, не тільки в фізичному плані того, що там відремонтовані криші, під'їзди, підвали, але навіть візуально і культурно, це зовсім окультурені зовсім будинки, прибудинкові території тощо. Володимир Вікторович, ми зараз говоримо про позитив, але, на жаль, є і інший бік. І бувають такі випадки, буквально сьогодні до нас звернулись наші телеглядачі з селища Вольшанського. У них така ситуація, що будинок 5-поверховий, він руйнується, просто руйнується, і вони звертаються до різних житлово-комунальних підприємств, установ, і в управлінні житлово-комунального господарства області їм порекомендували створити ОСББ. І люди зараз у розпачі, кажуть, як ми можемо прийняти на свій баланс, як ми можемо утримувати цю будівлю, якщо вона руйнується. Що у таких випадках можна порадити, що взагалі робити? Я не так давно був на прийомі в Снігирівському районі. Мій особистий виїзний прийом, тому що я голова обласної ради, я проводжу прийоми два рази на місяць і в обласній раді, і я виїжджаю за окремим графіком на прийоми в міста і райони нашої області. І там була аналогічна ситуація, коли прийшла ціла делегація людей, які проживають в будинку, в якому практично протікає криша, це п'ятиповерховий цегляний будинок. І міська рада Снігирівська просто каже, або ви організовуєте ОСББ, або ми не будемо вам ремонтувати, тому що і так далі, і так далі, і так далі. При тому є певна логіка про те, що квартири в цьому будинку, я впевнений, в тому ж самому Вишанському, мабуть, вони приватизовані, у нас дуже мало залишилось будинків, яких сьогодні квартири не приватизовані. Тому це, якщо ваша власність, будь ласка, вирішуйте що. Я прекрасно розумію, до речі, людей, які живуть в таких будинках, і розумію прекрасно, що тут є ще, тут дуже багато є нюансів, як ми кажемо. Інколи наші, особливо в районних центрах, в місті це менше буває, але Вольшанське це ж теж уже трошки за містом, такі п'яти або інші багатоповерхові будинки, вони заселені не повністю. І таке буває, коли 3-4 або 5 під'їздів, і в кожному під'їзді там на поверсі живе один або два господарі, і таке буває, що інколи до 50% таких, особливо в сільській місцевості, там де є багатоповерхова забудівля, там практично на половину відсутні жильці. Хтось або в містах інших, хтось своїх родичів. Квартири вони є, але вони сьогодні не обслуговуються, і люди не платять кошти за обслуговування. Тому тоді всі витрати на ті ремонти повинні брати на себе жильці. Але що ми сьогодні говоримо і про що говоримо завжди з владами міст? Таким чином відтворюється ситуація, що, наприклад, по тій же Снігирівці, ми сказали, якщо люди створюють своє об'єднання, міська рада зразу ж на першій же сесії, яка є, вносить корективи в свій бюджет і вносить пропозиції,
І приймає, це залежить від депутатів, але кажу зараз ефірно всю Миколаївську область, це саме питання стоїть сьогодні по Снірівці, по вулиці Суворова, і беруть за свій кошт зобов'язання відремонтувати криші. Але все інше, ремонти в під'їздах, ремонти електрообладнання прибудинкове, ремонти підвали, жильці повинні брати на власний кошт. І тоді це можна поєднувати. Тому що сьогодні, на жаль, і це правда, я б, ну, говорю би неправду, що держава або міська влада сьогодні повністю може відремонтувати всі роботи. Інша справа, що якщо будинок рушиться, те, що ви сказали, і якщо там є, ну, будемо казати, певні негативні моменти, які пов'язані навіть з тим, ну, безпекою проживання, то тут уже треба саме владі приймати всі рішення для того, щоб вирішувати питання. Є такий досвід в місті Миколаєві, навіть після тих вибухів, які були і так далі. Є такий досвід, коли, ну, дійсно міста рушаться, будинки, прошу вибачення. І тут треба, знову ж таки, спільно підходити до цієї проблеми. Єдине, що я просто хочу, щоб ми всі звикли і привикали поступово. Що в приватному секторі, що у такому багатоповерховому, але все ж таки це ж зараз приватний сектор, жильці повинні брати більше відповідальності за ті будинки, в яких вони живуть. Я вам дякую. Ви згадали про особистий прийом у місті Снігурівка. Це не тільки ваше рідне місто і ваш виборчий округ. Ви неодноразово обирались до обласної ради саме за цим округом. З чим звертались люди? Які питання були? Ну, я думаю, що насправді, чим відрізняється мій прийом в місті Снігурівки від інших, це тим, що це дійсно моя мала батьківщина і це місто, в якому живу. Народився і я там працював і в органах місцевого самоврядування, і в органах виконавчої влади, був керівником адміністрації, районної ради. І вже декілька скликань є депутатом обласної ради саме від виборчого округу міста Снігурівки. І, звісно, мене пов'язує взагалі з цим те, що є певні накази депутатські, мої певні зобов'язання як депутата на протязі цього часу. І тому до мене, можливо, там приходять навіть більше людей, ніж в інших містах або районах. Хоча, як правило, питання одні й ті ж. Це я вже називав те, що стосується сьогодні проживання в будинках. У Снігурівці є своя проблема в Снігурівському районі, в тому числі, це, ну, такі найбільші глобальні проблеми віку, я б сказав би, для Снігурівки і минулого, і нинішнього, на жаль, це газифікація, тому що у нас два райони були не газифіковані, Миколаївської області, Снігурівський і Кривозерський. Сьогодні в Снігурівку газ проведений, але якраз продовжується етап, і складно він продовжується газифікації самого міста райцентру, а на черзі в нас газифікація населених пунктів району. Складність, до речі, вона от виявилась в тому, що генеральним підрядчиком по газифікації стало підприємство, яке на той момент, це було українське підприємство, воно називалось «Кримгазсервіс». На жаль, те, що сталося, сталося, воно залишилось там, сьогодні це інша держава, і тому абсолютно повністю зв'язки, які були між цим підприємством і жителями міста, які сплачували певні внески за роботу, вони почали, вони нормально працювали. Тому цей переломний період, зараз йде передача всіх тих комунікацій і напрацювань Миколаївоблгазу. І є певні шероховатості, є питання, коли люди, особливо пенсіонери, які сьогодні мали забезпечення, сплативши там ті кошти, що необхідні, а це немала сума від 8 тисяч і більше, а за підвод і будинок, і в двір, а вони залишили з тим, що цього підприємства нема. Тому сьогодні ми вирішуємо за рахунок спонсорських коштів, за рахунок коштів Снігурівської міської ради, за рахунок часткових коштів районної ради. Я, до речі, теж звертаюся і до своїх колег в Снігурівському районі. Треба передивитись, і це має на увазі депутатів Снігурівської міської ради, районної ради. Можливо, одним рішенням паралельно закінчити раз і назавжди і погасити всі ті заборгованості за тих людей, які попали в таку от ловушку, пов'язану з тим, що сьогодні підприємство, яке почалося роботу, знаходиться, воно практично переживало всі економічні зв'язки, як і держава, і в тому числі і воно сьогодні не відповідає ні на що і ні за що, на жаль, не відповідає. Я думаю, що це справа вже честі, тому що це вже другий рік йде, і частково ми робимо все. Я думаю, що це треба просто зробити владі. Я письмово вже звернувся і до голови районної райдержадміністрації, до міського голови, а зараз прямо з екрану телебачення працює це зробити. Це буде абсолютно правильне рішення. Воно буде не популістське перед виборами, тому що депутатський склад входить абсолютно представники різних партій, те, що сьогодні характерно у нас в цілому для України. А це буде просто рішення, відповідальне рішення депутатів своєї громади.
Під час цього візиту ви відвідали кілька закладів освіти на території району. Я пропоную, зараз у нас є відео про дитячий садок, ми його подивимось, і ви прокоментуєте, взагалі, які питання порушувалися під час цього візиту. Будь ласка. Володимир Вікторович, що це за дитячий садок? Про що йшла мова? Це сьомий дитячий садочок міста Снігурівки. Ми зараз бачимо на екранах, крім дітей, завідувача дитячим садочком. Хочу сказати, що і сама завідувача, і виховательський склад, колектив – це абсолютно новаторський колектив, незважаючи на те, що все ж таки це сільська місцевість. Сьогодні внутрішнє наповнення навчання, підготовки дітей, воно досить високе, і саме за рахунок ентузіазму викладачів і вихователів. Ви зараз бачите, що вже зроблені певні роботи. Дитячий садочок на чолі своїм керівником і в тому числі міською радою активно бере конкурс у грантових програмах. Вони є переможцями гранту сьогодні європейського, правонівського, і робота почалася. Зразу виступили, стали учасниками двох грантових програм, але наші колеги з фонду ООН сказали, що, ну, вибачте, але не можна так зразу. І тому зараз за рахунок міської ради, і я думаю, що це вже буде зроблено вже до кінця року, буде завершено всю той весь цикл, який почався. Це якраз оздоровча кімната, це кімната реабілітації, відпочинку дітей, що, ну, це потрібно, але не в кожного дитячого садочку, дошкільного закладу є. І це те, що ми бачили на вулиці, це спортивна площадка і інше. Я також хочу подякувати вихователям, колективу цього дитячого садочка за те, що вони абсолютно самі підходять, використовуючи не тільки новітні якісь програми, новаторські, а вони самі є авторами таких програм. І діти сьогодні, вони оточені любов'ю, і я думаю, що якраз задача влади, в тому числі депутатів, і різного абсолютно рівня, моя в тому числі, зробити все необхідне, щоб підтримати цей колектив, а через них, ну, те, що є найдорожче сьогодні в нас, це якраз цих діточок. Я вам дякую. Пропоную зараз повернутися таки до роботи депутатського корпусу, до наступної сесії, яка, ви сказали, неодмінно ще має відбутися до виборів. І одне з питань планується розглянути таке – це затвердження порядку оформлення та оприлюднення електронних петицій, адресованих обласній раді. І про що йдеться, як буде ця робота організована, чому це питання ви вважаєте важливим і чому воно виноситься на розгляд сесії? Я хочу сказати і вам, і нашим глядачам, що, ну, я думаю, воно на слуху зараз, особливо останнім часом, в засобах масової інформації розказують, які петиції вже надійшли на адресу президента України, на їхній сайт. Це загально прийнята практика. Ми знаємо, що електронні петиції знаходять сьогодні на керівництво і в Сполучених Штатах, і в європейських країнах. Це практика, яка говорить за те, що люди, звертаючись, є автор петиції, а далі люди підтримують або не підтримують ці петиції. І на кожний рівень влади є своя кількість необхідна мінімальних голосів. Якщо, наприклад, в Україні 25 або 30 тисяч голосів, це на ім'я президента набирає ця петиція, то адміністрація президента, президент особисто зобов'язана розглянути це питання і надати відповідь, чи буде, чи не буде виконуватися ця вимога і людей, або прохання людей. І тому в законодавстві визначено кожний рівень влади, які теж повинні відкривати свої такі вже адреси для електронних петицій. Ми зараз закінчуємо розробку нового сайту Миколаївська обласна рада з тим, і там вже є цілий розділ, де можна сьогодні оформляти електронні петиції, і жителі Миколаївської області можуть звертатись і підтримати або не підтримати. У нас кількість таких підписів, вона буде набагато менше. Я не хочу помилитися, але це буде від 5 тисяч підписів, зрозуміло. І тому, якщо це буде адміністрація, якщо це буде певне міністерство, тобто органи територіальної влади, якщо це буде районна державна адміністрація або обласна державна адміністрація, коли будуть надходити такі петиції, при умові набрання необхідності кількості голосів, ці питання повинні розглянутися офіційно і буде або прийнято, або не прийнято, була розроблена, повинна бути якась програма
Але інше питання, ми сьогодні вже чуємо, я сам це особисто читав, говорять і наші науковці, і суспільні діячі, і громадські діячі, про те, що якщо навіть петиція не набрала кількості голосів, але вона набрала недостатньо велику кількість підтримки все-таки людей, які проживають на тій чи іншій території, то це говорить за те, що є така проблема. І тоді влада теж має це як інструмент для того, щоб розуміти думки і бажання людей з того чи іншого приводу. А як взагалі механізм роботи от тими петиціями? Це буде на сайті якийсь, як опитування, люди мають заходити голосувати? Буде, да, на сайті буде, вже є макет цього сайту, я сам його відслідковую десь через день. Я думаю, що можливо через тиждень-два в нас він буде, ми про це анонсуємо. І на сайті буде розділ для прийняття петицій, їх оприлюднення. І далі це буде електронне голосування методом кліка. Єдине, що людина повинна зареєструвати, це ж не коментарі там на якому сайті, там, з якоїсь іншої статті. Але нічого там нема, там повністю буде якби, право людини на власну інформацію і так далі, і так далі. Всі права будуть збережені. І це, я ще раз підкреслюю, взагалі загально така європейська світова практика в багатьох країнах. У нас в області ще такого не було? Нема, да, ми в президента вона почала працювати, зараз найближчим часом почне працювати в Кабінеті міністрів Верховної Ради, галузевих міністерствах, і от найближчим часом, тобто ми таким чином почнемо працювати в Миколаївській області. Ви сказали, що у президента вже працює, чи є вже якісь прецеденти, вирішені якісь питання? Ну, наскільки я знаю, я говорив, саме зараз воно відслідковується в засобах масової інформації. До речі, перша петиція, яка набрала необхідну кількість голосів 30 тисяч, це була петиція про право на носіння особистої зброї. Якби там не було, але люди підняли таку. Петиції є зовсім різні. Це те, що я просто читав, мені це цікаво. І те, що стосується охорони здоров'я, і те, що стосується сьогодні якихось соціальних питань. І так далі. Але от перша, яка десь тиждень назад набрала необхідну кількість голосів. Тому я думаю, що і в нас в області ця практика приживеться, тим більше, що сам той сайт, який буде працювати, він зроблений, до речі, чому новий взагалі сайт, тому що це питання буде нове, а інше питання, там буде зовсім нові розділи, які зараз нема, щоб можна було звертатися з усіх питань. Тобто буде працювати, якщо зараз прийом голови обласної ради є, виїзний є на місці, то там буде електронний прийом голови обласної ради, тобто питання можна буде подавати, реєструвати, і в такому більш такому оперативному мобільному режимі можна буде це все відпрацьовувати. Для окремо буде знову ж таки вікно і метод опрацювання для переселенців з Донбасу, з Луганської, Донецької областей. Окремо буде розділ для роботи з демобілізованими з АТО і з сім'ями, які рідні зараз перебувають в АТО. Я думаю, що, власне кажучи, це електронне урядування, воно повинно зайняти те місце, яке вже повинно давно зайняти не тільки сьогодні. Ми цим займаємося. Я вам дякую, Володимир Вікторович. У нас є ще трохи часу. Ви можете звернутися до наших телеглядачів. Можливо, у вас є якісь до них пропозиції, побажання чи якась інформація? Я, знаєте, насправді, сьогодні вступаю в такі от... Поки ще це не піковий період, але все-таки хотів би сказати за дві речі. Перше, це саме за виборчу кампанію. Зараз наступила пора, проходять з'їзди політичних партій, які приймають рішення приймати, не приймати участь у виборах в органи місцевого самоврядування. І вони будуть продовжуватись. І десь вже через декілька днів піде висування кандидатів. Я хочу звернутися до наших жителів нашої Миколаївської області, не те, що з проханням, а взагалі з пропозицією досить таки акуратно відноситись до таких речей, тому що останні вибори в Чернігові, які відбувалися, вони знову ж таки показали, на жаль, як для мене, тому що вибори президента проходили в зовсім іншій атмосфері, вони показали, що певні технології діють. І я думаю, що ми повинні все ж таки мати свою певну гідність і не відповідати на такі вже прямі, і я думаю, абсолютно вчорашні технології, ті ж самі технології, те, що ми говоримо гречку, маючи на увазі не тільки гречку, а взагалі інші способи якогось такого непрямого, будемо говорити так, підкупу громадян, інші допомоги, хоча я розумію, що треба звертатись. Є вже більш такі складні технології, коли мова йде за якісь угоди з кожним громадянином, соціальна угода на ті чи інші питання. Я думаю, що треба голосувати і головою, і серцем, а найголовніше, це ж місцеві вибори, ми повинні обрати органи місцевого самоврядування в обласну, районні, міські, сільські, селищні ради тих людей, яким ми віримо, яких ми знаємо, і до яких можна завжди звернутися по вирішенню тієї чи іншої проблеми. І друге, якщо можна, це дещо коротше, але все ж таки,
Процес децентралізації продовжується. У нас в Миколаївській області зараз ми знаходимося в тій стадії, коли певний план, який прийняла Миколаївська обласна рада по створенню територіальних громад, він є. Уряд не так давно, але затвердив цей план. Це вже абсолютно він є сьогодні затверджений урядом України. Згідно цього плану, якщо громади будуть все-таки створювати свої вже нові територіальні громади, під це виділяються певні, я б сказав би, немалі державні кошти з фонду державного розвитку, з регіонального розвитку і держави на всі ті інші цілі. Тому я хочу сказати, щоб цей процес не зупинявся. Треба завершувати ці всі речі, і тоді ми з вами зможемо по-іншому використовувати ті механізми, які закладені в процесі децентралізації. Ну, мабуть, це. Володимир Вікторович, я вам дякую за відповіді на наші запитання, за цікаву бесіду. Дуже дякую. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що в ефірі була програма «Точка зору депутату». Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв». Побачимось.